У рамках святкування Дня міста у Тячеві привітали військовослужбовців, які гідно та сумлінно виконали свій конституційний обов'язок та не зрадили присягу українському народові, учасників бойових дій у зоні АТО. Як символ нашої людської поваги до вас, не як хочете, як не як влада, а як людської поваги до вас, невеличкі подарунки від нас і від Василя Васильовича теж. Традиційно подякував бійцям за мужність, вірність та відвагу і народний депутат України Василь Петьовка. Зокрема, від його імені учасники АТО були нагороджені відзнаками та цінними подарунками. Не дивлячись на ті, можливо, проблеми, які були в сім'ї, в родині, ви пішли захищати країну. І за це вам ще раз велика вдяка. Слова гордості за свого сина Золтана, учасника АТО, висловила його мати і помолилася за здоров'я усіх синів України. Він пішов дійсно за покликом серця. Я рада, що маю такого сина, я не можусь. Слава Україні, слава героям. Щодо самих бійців, то на питання, чому поїхали захищати Україну, не можуть однозначно відповісти. Але пан Василь, військовослужбовець, впевнений, захищати Україну – це обов'язок кожного свідомого громадянина. Я не чекав повістки, я абсолютно за покликом серця вирішив, що я маю прийняти участь у цій війні. Чому я пішов? Ну, це було важко. Важко було жінці сказати, чому я йду. Важко було пояснити на роботі, чому я йду. Не дивлячись на реалії війни та усі життєві труднощі, воєнні не втратили любов до життя. Вони бажають усім щастя, злагоди і миру. Хотів би побажати в цей день, щоб був мир, щоб країна наконець-то відбулася, не дивлячись на те, що Москва хоче свої імперські амбіції перетворити в життя, але наш народ знає чого хоче і до чого добивається.